Горбуча Шевченка. Оскільки в нас присутня тут духовна особа, і я подивилася, що відразу всім стало тепліше, то я хочу відразу до слова запросити, до теплого слова запросити отця Степана, настоятеля Церкви Святої Трійці. Просимо. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас в цьому храмі, як я сказав, храмі мистецтва, культури. Це вже перед нас, я пам'ятаю, збираємося тут на виставку, яку відкриває наш чудовий художник, заслужений ВДВ, власне, пан Микола Карденчук. І тут краса Божа на тих картинах, яку створив Бог по нашій славній Україні, по наших Карпатах, нашій Засульщині, Верховині. Тут є фарбами нанесено, щоб ми могли краще споглядати ближче. Бо не всі мають можливість, правда, поїхати кожен день чи хоч раз в рік на нашу Верховину чи на інші місця чудові, щоб там разом відчути ту красу, поєднатися з найвищим розумом, поєднатися з Богом. Я тобі скажу, що все Божа воля, все Божа рука. І Микола, коли закінчував вже, як Микола, правда, ми вже 23 роки духовно співпрацюємо, 20 років, покоління майже. Ось коли після закінчення академії хтось порадив, я знаю, хто порадив прийти до нашого храму, і він, перша ікона у нашому храмі, це була Оранта, копія Оранти із Софії Київської, Запрестольна, з піднятими руками. Знаєте, Оранта та, що молиться, і ось, або як називаєш її, нерушима стіна. І, власне, вона для нашої держави, для Софії Київської, та для нашого храму, стала нерушимою стіною, бо її так чудово передав на Левкаса, на вікно мистецьке пан Микола. А потім пішло і далі. Замовлення, і він той, що покликав, він того відтворив. І це є Боже проведіння. Бо іконописець, він більше іконописець, Люда більше вона любить природу. Як я знаю, всі ж люди люблять природу, а любить особливо. Він іконописець, то це є дуже відповідальна, свята справа. Коли тільки вона стояв, це робили, правда, молилися, і він то наслідує. Я знаю, що він це наслідує, як тільки починає сідати до праці, то перед тим молиться, і Бог тут допомагає. Отже, ми тішимося, що наша Україна та наш рід мають таких художників поряд. Тут і голова, спільні художники. І багато, я може всіх не знаю, але поряд. І з ним творять це духовне, сакральне мистецтво. Творять для грядущих поколінь. Про Миколу знає не тільки Україна, знає Америка. Бо посол Америки був в нашому храмі, пані Мері Іванова Іванович, і вона здивована тим, що гарно все зображено. Отже, побажаємо, пане Микола, вам Божого Духа, сили, мудрості. Мудрості тої високої, мудрості духовної. Творити. На славу Божу і на відродження, духовного відродження нашої України. Я дякую, що ви мене запросили. Дякуємо за таке гарне представлення. Священні вершини Карпат.
це не просто мистецька виставка, яка демонструє нам живописні полотна. Насправді це є художній проект, глибокий і наповнений своєрідною філософією. Хто, як не головний організатор, може про це нам розповісти? Отож, я запрошую до слова натхненника цієї ідеї Миколу Рибинчука. Слава Ісусу Христу! Літом 2017 року ми провели у нашому рідному жабі, бо я родом звідти ж є, як по-гусульській точині, провели таку науково-мистецьку експедицію. Ідея цієї експедиції в мене народилася в Греції, коли ми були на Афоні, коли під святим Афоном ми молилися. І я думаю, чому би не дати світові ту велику культуру і ту велику історію, яка є у наших Карпатах. І Бог дав те, що ми організували нашу експедицію. Мали ми йти в експедицію 25 липня, але, на жаль, тоді склалися дуже несприятні природні умови в Карпатах. Там навіть кілька людей загинуло в горах. І так Бог дав, що ми трошки пізніше вийшли 30 липня, прийшли на майже 2 тижні по вершинах. Починаючи з села Цинброді, ми піднялися на Мохатий камінь, потім на Піпіван, прийшли Менчу, Бербенеску, Гутен-Томнатик, по Шижевську гору і вийшли на Горговерху. На кожній з цих гір ми молилися за нашу країну, за мир в нашому країні. Ми робили зрисовки з вершин. Ми збирали археологічні докази того, що на цих вершинах, на цьому Чернігівському хребті була колись величезна древня цивілізація, яка сягає дуже-дуже древніх великих часів. Про цю цивілізацію писав знаменитий Альба Суді. Писав також Вінсенс, який в Криворівні жив і працював, Іван Франко теж згадує. І мій обов'язок як гуцула, який народився в Чернігові, відкрити світові велику духовну культуру наших Карпат. Виставка називається «Священні вершини», тому що для гуцула, і для кожного українця, і для кожної людини гори є святими. Вони розмовляють, вони дають відповідь людям. На них найбільше молитися, коли виходиш на вершину. І ми знаємо, що найважливіші моменти в житті Ісуса Христа, нашого вчителя і духовного Сина Божого, відбувалися на вершинах. Ми знаємо, що і преображення Господні відбулося на Фаворі. Ми знаємо, що Вознесення Господні відбулося на Олені Грі, і теж пощастило побувати з отцем Степаном. Також ми знаємо, що і розп'яття відбулося на горі, тобто вершини, гори. Відіграли дуже велике значення в житті кожної людини, духовне значення. І великі духи виходили на вершини, там молилися. І я закликаю кожного з вас, приїжджайте в гори, коли вам найважче, ходьте на гору, на вершину, відкрийте своє серце і спілкуйтеся живим Богом, бо там в горах найкраще є молитва. І ця виставка, ця експедиція доказала і Україні, думаю, що і світові, думаю, буде підтримка і Сполучених Штатів, і зараз на виставці Верховині в мене був теж Княжицький Микола, відповідальний з питань культури і духовності в Україні. Він теж пообіцяв, що цей проєкт «Священні вершини Карпат», де будуть залучені і художники, і журналісти, і археологи, буде розвиватися. Я думаю, що Бог нам допоможе відкрити світові наші священні карпатські вершини. Бо на кожній вершині колись це було святилище, і там наші предки молилися до християнським богам. Вони готували прихід Христа своїми молитвами. Там були святилища, там відбувалися великі чуда. На Піпівальній горі, в Чорній горі, там Іван Сучарський зцілював недужих, там розрівали сліпі, там були великі духовні зцілення. А до того там була велика духовна культура, дохристиянська. Так що дякую за увагу, запрошую всіх в гори, виходьте на вершини, моліться, нехай вам Бог всім допомагає, нехай вершини дадуть вам розуміння живого Бога. Тому я хотіла на декілька слів запросити кожного з авторів. До
відбувалися від серпня місяця. Це півроку десь приблизно часу займався проєкт. Ми опрацьовували по ескізах, по етюдах, пішла праця, на створення цієї виставки. Надзвичайно дуже легко йшла робота, тому що ми маємо майстерню до церкви Святої Трійці і храм Святої Трійці. Наші парафіяни допомагають, надихають нас на творчість.